Громадська організація «Європейська поліцейська асоціація» нещодавно розпочала працювати у нашому місті. Пріоритетним напрямом її діяльності в Миколаївській області є екологія, а темою першої зустрічі обрали стан Дніпробузького лиману та річки Південний Буг. Рівень їх забрудненості визначається як критичний. Перш за все, через днопоглиблювальні роботи, які ведуться, за визначенням активістів, варварським способом. Іл, гліна, значить, заїлений пісок, все це перевращається в таке месиво. Шаланда йде к місту свалки, відкриває днищевые ляды, днище відкрите, і от ця маса ґрунта 200-300 кубометрів падає на ґрунт. От коли вона падає, ну от представить собі, яка там муть і все це діло. Небезпечні для річки і неочищені стоки. Если будет так продолжаться, то через 5 лет у нас не будет не только питьевой воды, но и будет вместо Днепробухского лимана болото и зараза вся в реке, которая есть, она мы ее не убьем. Еколог Олег Деркач вважає, що боротися треба не з наслідками, а з причинами небажаного явища. Спочатку треба іскорінити причини заявлення, а потім вже боротися з самим заявленням. Учасники круглого столу пропонують удосконалити технологію днопоглиблювальних робіт та влаштовувати звалища вибраного ґрунту іншим способом. Примініть нам другі типи свалок, закриті свалки. Тобто ми могли б тоді, значить, ґрунт огромних об'ємів, мільйони кубометрів. Спеціалісти та громадські діячі дійшли висновку, що проблеми треба вирішувати комплексно та обов'язково контролювати кожен етап вирішення проблеми. За цим і спостерігатиме Європейська поліцейська асоціація. Тетяна Філіпова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.